Єдиний у світі музей гуцульської бринзі у Рахові нещодавно розпочав свою роботу. Ідея створення такого музею направлена на популяризацію вівчарства та збереження традиційних технологій виготовлення сиру та гуцульської культури. Тут представлені бутафорні приладдя для приготування сиру, проводять екскурсію та знайомлять з послідовністю приготування продукту, його історією. Найважливіше місце будь-якої стаї – це то місце, де виготовляється сир. Називається барфела. Це така споруда, на яку вішається казан, де готується вурда. А сир вариться, готується в дерев'яній бочці-путері. Молочко зливається, проціджується, 2 години вистоюється з додаванням ферменту, клягу, і помаленьку утворюється сир. 2 тижні, коли висохне, його ріжуть, мелють, перетирають із сіллю, складають у дерев'яну бочку-бербеницю. І це вже є бриндзя. Бриндзя – це сир, перетертий сіллю, який постояв гарно, і це є продукт, головна страва пастухів, вівчарів і взагалі всіх гуцулів. У закладі можна доторкатись до експонатів, приміряти гуцульське національне вбрання, фотографуватися на всій його території. Особливістю музею є його інтерактивна родзинка, листівки та картини, що можна сканувати, та VR-окуляри, які, одягнувши, дають змогу відчути атмосферу і поринути в реальний світ вівчарства. Доїння овечок відбувається 3 рази на день влітку та 2 рази наприкінці сезону. Спочатку овець заганяють в загороду кошару. Потім кожного овечку доїть власноруч. Вівчаря мають тільки чоловіки, бо це важка праця. На відміну від корів, вівці доїться ззаду. За одне доїння вівця дає 200-300 грамів молока. Гасло музею «Скуштуй експонат», тож невід'ємною його частиною є дегустація традиційної страви – кулеш із бринзою, що супроводжується коломийками та грою на дримбі від пані Василини. В майбутньому, розповіла власниця закладу приміщення, музею хочуть розширити, щоб мати змогу приймати ще більше гостей.